У Рівному знайшли труп жінки, яка була у розшуку. 52-річну Світлану Вертилецьку, яка пішла з дому ще 31 грудня минулого року, знайшли мертвою. Тіло її виявив рівнянин, який вигулював собаку у полі неподалік вулиці Макарова. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце пригоди було встановлено, що це 52-річна жителька міста Рівне Світлана, яка 31 грудня пішла з дому, а 3 січня її чоловіком було написано заяву до чергової частини міста Рівне про те, що зникла його дружина. Труп знайдено без явних ознак злочину, який доставлений в морг міста Рівне. Всі будуть з'ясовані обставини після розтину. У міліції припускають, що жінка померла від переохолодження. Поки невідомо, скільки часу тіло пролежало у полі. За яких обставин померла 52-річна Світлана, розслідують правоохоронці Рівненського райвідділу міліції. Кажуть, аморального способу життя жінка не вела. Вона є пенсіонеркою, вона працювала вчителем однієї шкіл міста Рівне, викладала фізичне виховання в школі. Має вона сина, повнолітнього сина. Внуків вона ще немає. Син навчається в місті Києві. Вона проживала в квартирі разом з чоловіком.